На початок номер 99. Словом створив
Дорогі брати і сестри, з вірою і вдячністю Пану Богу за силу і моць, яку нам дає, розпочинаємо ту святу іншу. У неділю День Панський. Ще раз вас усіх вітаю, таке святої інши. Там серед нас сім'ю, яка щодня приносить своє маленьке дитятка, просячи ласки дару, святого просто. Это просвета сакрамент дитя було ущеплена у Христа, долучена до народу Божого і сталася дітьом Бога Отця. Дорогі батьки, на початку питаюся вас, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті? Чого ви просите у Костюла Божого для Дар'ї? Дорогі батьки, просячи просто для вашого дитяті, чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати його у віру, як заховуючи Божі заповіді, воно любила Бога і ближнього, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хрестні, чи готові допомагати батькам этого дитяті виконувати їх обов'язки? Дар'я, Костюл Божий приймає тебе з великою радістю. От Его имя я позначаю тебе знаком крыжа, а почтя мне, этим же знаком Христа збавился тебе позначат твои батьки и родственники. А мы в этом часе прославим Пана Бога гимном «Хвала на вершинах». Вікторія і Кирила, дякуючи Пану Богу за 19 років сумісного життя, просячи Божих ласк, єдності, святості, моцної віри на дальше життя. Боже, оборонца всіх на Тебе сподяється, без Тебе нема нічого моцного, нічого святого. Напои нас Твоей милосердностью и научи нас мудро користаться земными добротами. Кап'ями вяли нас до добра вечного, раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володавить у єдності Духа Святого,
Бог праз усе векі вечныя. Читання книги закону. У тыя дні пан сказаў Аврааму: «Узмоцнюся крыць супраць Содома і Гаморы, і грахі іхнія сталі вельмі цяжкімі. Сыду і пагляджу, і сапраўды чыняць звона з нараканнем, якое даходзіць да мяне, ці не, і я даведаюся». І павярнуліся мужы гэтыя і пайшлі ў Содом. Авраам жа яшчэ стаяў перад панам. Наблизившийся, Авраам сказал: «Неужо ты загубишь справедливого разом с негодником? Коли знаешься в городе 50 справедливых, неужо ты загубишь и не пошкодуешь город, где 50 справедливых, коли будут живы? Не роби так это, как забить справедливого с негодником и учиниться справедливым, как с негодником. Не роби так. Ти ж суддя усей земли, не чинить правосудия». И пан сказал: «Коли я знайду в городе Содоме 50 справедливых, то я дарую всему городу для их». И сказал Аврааму отказ: «Вось я, будучи пылом и попелом, отважился говорить с паном. А что, коли до 50 будет не ставать 5 справедливых? Знишишь увесь город для 5?» И он сказал: «Не знишу, коли знайду там 45. И знову каже йому: «Може, знудиться там 40. И он сказал: «Не учиню и для 40. И сказал: «Нехай не гневается пан мой, коли скажу: може, знудиться там 30. И он сказал: «Не учиню, коли знайду там 30. И сказал: «Вот же я почал говорить с паном: може, знудиться там 20. И он сказал: «Не зруйную для 20. И сказал: «Прошу, нехай не гневиться пан мой, коли скажу ще раз: може, знайдеться там 10. И он сказал: «Не знішу для 10. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Славлю Цябе ўсім сэрцам маім, бо пачуў ты словы вуснаў маіх. Перад анёламі спяваю Табе, кланяюся перад святой Тваёй святыняй. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Славлю імя Твоё за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты пачуў мяне, павелічыў моц маёй душы. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Узнёслы пан бачыць пакорнага, а ганарыстага пазнае здалёку. Калі я пайду сярод няшчасця, ты мяне падтрымаеш, выцягнеш руку сваю супраць гневу маіх ворагаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Твоя правіца ратуе мяне, пан усё зробіць за мяне.
милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Помяни нашу, коли яго покликал. Читание послания святого апостола Павла до Колоссян. Браты, похованные у Христі разом з Єсусом, ви воскресли так само у Нім, дякуючи віри у діяння Бога, який воскресив Його з мертвих. І вас, мертвих через грехи і необрезання тіла вашого, Бог оживив разом з Ним, даровавши всі грехи. Він стер запис наших долгов относно постанову, який був супроть нас, і скасував його, прибивши до крижа. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ми прийняли дух усиновлення, у яким клича Абба Ойче. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła dla Luki. Kiedy Jezus był u pewnym miejscu i malił się, i kiedy przestał, один z uczniów jahonnych skazał jemu: Panie, nauczy nas malica, jak i Jan nauczył swoich uczniów. I on odkazał im: Kiedy molicie się, każecie tak: Ojcze, niechaj święcится imię Twoje, niechaj przyjdzie władarstwo Twoje. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam grzechy nasze, bo i my odpuszczamy każdemu dłużniku naszemu. I nie uwodź nas u spakusu. Zatem skazał im: Ktoś z was, majuczy siabra, pójdzie do jego a północy i skaże jemu: Druża, pozycz mnie 3 bochany, bo siabar mój z drogi zajszł do mnie, a u mnie nie ma czego dać jemu. A той znutry skaże jemu odkaz: Nie turbuj mnie. Drzwi już zamknione i dzieci moje na ложку со мною. Nie mogę ustać i dać tobie. Кажу вам, коли он не устанет и не даст ему за того, что и той щабра ягонный, то за настойливости ягонной устане и даст ему, кольки он потребует. И я вам кажу: просите, и будет дадено вам, шукайте и знойдете, стукайте и отчинять вам. Bo każdy, kto prosić, otrzymuje, każdy, kto szukaje, znachodzić, a kto stukaje, temu odczyniać. Kiedy u niektórych z was батьки, syn poprosić ryby, ci той podaść jemu zamiast ryby żmiju, albo kiedy poprosić jajka, ci daść jemu skorpiona, kiedyż wy, будучи złymi, umiejecie dawać dobre dary dzieciom waszym, tym больше Ojciec Niebiesny daść Ducha Świętego tym, kto poprosić u Jego. Это слово Пана. My przyjęli Ducha usynowlenia, u jakim kliczam Abba Ojcze. Дорогие братья и сестры, Слово Божие, якое мы сегодня почули, оно
кожнаму з нас сапраўды адкрывае вельмі прыгожы шлях у развіцці нашага духоўнага жыцця. Маем свядомасць, што гэтае духоўнае жыццё пачынаецца і потым развіваецца тады, калі мы будуем свае адносіны менавіта з Богом, калі мы вучымся маліцца. Вучні, которые глядзелі на Езуса Христа, который хадзіў, навучаў, аздараўляў, рабіў розныя цуды, которые слухалі яго, видели таксама моманты, калі Езус маліўся, калі ішоў асобна, але таксама калі разам з імі маліўся. Былі настолькі захоплены яго малітвай, яго паставай на малітве, што папрасілі. Адзін з вучняў кажа: «Пане, навучы нас маліцца». Маючы свядомасць таго, што не умеем маліцца так, як ты молішся. Езус Христос для нас, хрысціянаў, з'яўляецца прыкладам малітвы. Першая навука для духоўнага жыцця, для школы малітвы, гэта тая, што малітва, якой мы вучымся, якую мы практыкуем, гэта не столькі наш людскі высілак, не столькі наш людскі, можна сказаць, праца, труд, не столькі наша людская штука. Гэта перш за ўсё адказ на Божы дар. Бог нас вучыць маліцца. Каб навучыцца маліцца, трэба слухаць Бога. Трэба сапраўды прасіць Бога. Божа, навучы нас маліцца. Толькі тады малітва будзе сапраўднай, такой, якой Езус Христос нам яе аб'яўляе. Толькі тады пачнецца ў нас глыбокае духоўнае жыццё. Езус Христос знае гэтыя патрэбы вучняў сваіх, знае нашыя патрэбы і таму адказвае: «Калі моліцеся, так кажыце». Добра ведаем, знаем на памяць матлітву «Ойче наш». Молімся кожнага дня гэтай матлітвай. Але Пан Езус, который показвае альбо расказвае словы, хоча паказаць вельмі глыбокі змест, які крыецца ў гэтых ці за гэтымі словамі. Перш за ўсё, Езус Христос паказвае нам, што матліцца гэта не столькі гаварыць правільныя словы, навучаныя нейкія формулы. Гэта перш за ўсё сэрцам адносіцца, будаваць адносіны з Богом. З Богом, которого мы познаем, с Богом, которого образ правдивый, слушный носит у своим сердце. До кого я молюся? Мои дорогие, выдаецца, это дивное питание, может, недоречное нават, але калі мы хочем поглядеть на свое жыццё духовное, на свою молитву, с которой вельмі часто мы расчароўваемся, трэба задать питание, до кого я молюся. Чи сапраўды молюся до Бога? А калі да Бога, то да якога Бога? Бог гэта хто? Ідэя, нехта невядомы, далёкі, справядлівы, злы. Слова першая молитва, яно адлюстроўвае маё настаўленне. Праўду молитвы. Яна будзе молитвай тады, калі я скажу «Ойче». Менавіта «Ойче» гэта зварот дзіцяці малога да свайго айца. Тады, калі клопат, тады, калі бяда. Шмат прафесараў заўсёды, калі ў семінарыі аналізіруецца гэты тэкст Святого Пісання, перакладалі і сапраўды зварочвалі ўвагу, што Езус Христос ужывае арамейскае слова «абба». І дзесьці розумам кожны з нас ведае гэта, разумее, але я сэрцам гэта перажыў тады, калі аднойчы са сваімі сябрамі адпачывалі, яны мелі сваіх дзяцей, і дзеці гуляліся на плашчадцы для дзяцей. Розныя былі сем'і, заўважыў я, што прыйшла таксама жыдоўская сям'я, так само са сваімі дзеткамі пусцілі дзяцей на гэтую плашчадку, а бацькі сядзелі. І вядома, час ад часу гэтыя дзеці падыходзяць, прыбягаюць да бацькоў, каб парадавацца, або каб пажаліцца. І сапраўды гуляліся дзве дзяўчынкі гэтай жыдоўскай сям'і, і вось нешта сталася, здарылася, спатыкнулася адна дзяўчынка, і яна падышла, абняла свайго тату і кажа «Абба», і пачала нешта там па-жыдоўску гаварыць. Тады першы раз я зразумеў, гэтае слова пачуў у арыгінале, што яно не калісьці было ўжыванае, старое і ўжо памерла. Тут і цяпер.
Менавіта так дзіця зварочваецца да свайго Отца. Менавіта ў гэтых словах. Абба, Ойча. Звернем увагу, што прыходзім да Бога не для того, каб папрасіць. Няхай свяціцца імя Твоё, няхай прыйдзе валадарства Твоё. У другой версии евангелисты, нехай збудется воля Твоя, як у небе, так и на земле. Приходим до Бога, как ведаючи про Его святость, веруючи у то, что сближается Его валадарство. Это вельми важно, как мы становились до молитвы у отношеннях до Бога, у якого мы верим, в Его святость, у Его могутность, у то, что Бог сближается, не десь там далеко. Йому зовсім не цікавить мої справи. Але Бог становиться близько, тут, разом со мною. Тільки тоді молитва має сенс. Тільки тоді молитва буде углублятися, коли я буду вірити, що Бог близько, що я становлюся у Божій присутності, у Божій святості, у близькості Божого владарства. Хлеба нашего щоденного дай нам сьогодні. Слово, которое мы добре ведаем, которое повторяем. Задам питание, у кого нема хлеба. Хлебницы, не маете хлеба дома? Бедные дети. Ну маем, ще, ну конечно ж маем, а зверніть мы говорим таке слово, хлеба нашего щоденного дай нам сьогодні. А что мы молимся? А хлеб, который есть, ну. Хлеб наш щоденный, это те потребы реальные, про которые мы не ведаем. То сами на молитву мы становимся, как так называемые фантазеры. Умеем фантазировать, думать, добро думать. Как тое було, как еще тое було, а й може как еще тое було. Это уже добрые думки, добрые фантазии. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня. Бог хоче не сказать устрастуть нами, але чого тобі так справді потреба. А що ти просиш? Чи то я, чим ти молишся і просиш, воно справді тобі потребне тут і тепер? Это те потреби, которые мы повинны усведомлять, менавіта на молитве мы их усведомляем. Які мої потреби? За якими просьбами приходжу до Пана Бога? А може часами з фантазіями, у которых сам не верю, которым мне до ничего не потребно. Отпусти нам грехи наши, бо и мы отпускаем кожному должнику нашему. Это наставление, постава до Бога, который, ведая, кто я. А звернем увагу, отпусти нам грехи наши, оно дозволяет это сформулирование нам усведомить, кто я перед Паном Богом. Должник. Я грешник. Я чекаю Божьей милости. Это не так, что Бог мне что-то должен. Глубейшей помилкой в духовном житті является то, что мы становимся на молитве панами, господарами, уладарами. Это ж я молюся. Звернем увагу, часами есть такие, до меня приходят люди и кажут, отец, покажите, дайте мне такую молитву, ну знаете, такую я ее прочитаю и ну знаете, сильную такую, мощную молитву дайте, ну вот как вот прочитал, и наверняка. И я сады згубленный, не знаю, что сказать, подсказать. Хвороба духовного такого человека основывается на тем, дай мне волшебную палочку в форме молитвы, перед якою треба зробити ще якийсь цудний знак. Я ее махну, прочитаю, и все сполнится. Волшебство, чаровництво, магия, она вельми близко у того, что является сутностью духовного життя. Близко, але вельми далеко. Треба знать свою позицию, знать свое место. Отпусти нам грехи наши, Бог мне ничего не должен, не повинен. Часами можно переживать свое нормальное религийное життя, эту щоденную практику життя. Мы, может, часами не усведомляем, понимаем такое наставление. Мы сегодня пришли на костел, а в неделю. В город же могли на озеро поехать. Виконаем свой обовязок, где еще дети еще полчаса, як не более. Я забил, что туда рубля еще положим, руки сложим, на колени станем. И все это сделаю, и из-за этого, Боже, ты мне должен. Я час пробыл в костеле. Да, Боже, тебе, а теперь, Боже, ты мне должен. Отпусти нам грехи наши. Слово, которое кажут, что николи не можно так до Бога ставиться. Стай перед Богом, як той, который потребует, которому ничего от Бога не належится. Больше того, молитва учит нас справедливости.
Не можешь просить у Бога отпущения грехов, не можешь просить у Бога добра, коли сам не прощаешь, не пробачаешь, коли сам чинишь зло. Это та школа справедливости, которую мы отрымовываем у чаще молитвы. Якости, якими повинен характеризоваться человек, который просит, это то, что Иисус Христос потом тлумачит. В этой приповести про щабра, который ночью просит про хлеб, але так само то є та захвота. Кажу вам, що коли не дасть йому этого хлеба тому, що він щабра ягодний, то за настойливость ягодной устане и дасть ему кольки потребує. Часами задаємо питання, кольки ж можна молитися, кольки треба молитися. Тиждень, 2 тижні, год. Стольки, сколько треба. За настойливость ягодной, покуль Бог не выслухає молитву. Może taki отказ когось розчарує, але з другого боку він вельми правдивий. Молитися треба стільки, поки Бог не вислухає цю молитву. Настойливо. Але крім цієї настойливості треба мати віру. Віру, що то, що ця молитва буде вислухана. Просите, а буде дадено вам. Шукайте, а знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Это моя позиция, это мое наставление у молитвы. Насколько я прошу, насколько я шукаю, насколько я стукаю з вірою. Не з автомату, як ми кажемо, не з призвичаєння, не тому, що ну так випадає, що моляться, я ж помолюся. З переконанням, з вірою, что моя молитва будет выслухана, что Бог почує мою молитву и откажет. А пошли сказы говорят, як Бог отказывает на молитву. Кто з вас, батьки, у кого з вас батьки, сын попросить рыбы, чи дасть ему заместо рыбы змею, коли попросить яйка, чи дасть ему скорпиона. Кожен з нас, так мы хіба збудованные, приходим со своим сценарием, с просьбой и ведаем, об чим просить, так якби нам по-людську казалося добре. І так воно є. Але звернемо увагу на те, що Бог учить нас сьогодні, Бог відказує по-своєму. Не завжди так, як нам хочеться, і так, як нам по-людську видається, що буде добре, що буде найлепше. Тут часами ми мінаємося з вислуханої молитви. Приходимо зі своїм сценарієм, хочемо, щоб Бог поводле моєго сценарія виконав, ісполнив це все. Бог відказує, але по-своєму. Мои дорогие, мша святая, Евхаристия, з грецької мови перекладається як удячність. Приходимо на мшу святую, як дякувати. За що сьогодні будемо дякувати доброму Богу? Чи ми бачимо, чи настільки відкриті глибоко у нашій вірі в очі душі, я бачу, як Бог вислуховує мої просьби. Не завжди по моєму сценарію, але іменно так, як Він хоче. Тоді розпочинається духовне життя у нас, не тоді, коли ми молимося, не тоді, коли ми довго молимося, але тоді, коли ми піддаємося діянню Духа Божого. Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить Його. Міновіто Божий Дух показує нам, погляди, як Бог відказує на твою просьбу. Убач це, прийми це, і за це будь вдячний. Дорогі брати і сестри, нехай слово, яке ми почули, і то слово, яке станеться тілом у Святої Комунії, яке ми приймемо, допомагають нам приймати цей зміст, узростати у Божій ласці, вчитися молитися, про все своє життя. Будемо вчитися молитися. Як ми справді з відданістю, з довіром до Бога ставилися як до Отця, вірили у те, що Він відає наші потреби і вислухає, допоможе. Добрий Боже, просимо Тебе, прийди в наше серце, наповни нас своїм Духом і навчи нас молитися. Аминь. Дорогі брати і сестри, просимо нашого Пана Ісуса Христа бути милосердним до цього дитяча, яке прийняла ласку просту, до його батьків, крестних і усіх охрещених.
Молимся, как у таємниці Твоей, Пане, смертью и воскресением, и просто родил это дитя, и долучил его до святого Костела. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как проспрост и конфирмацию, зробив его верным, учнем и свідком Твоего Євангелія. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как про святое життя, Ты провел его до радости небесного владарства. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как батьки и хрестные, были для этого дитяти добрым прикладом веры. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как завсёды заховував його сяб'ю Твоєї любові. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за Вікторію і Кирила, дякуючи Пану Богу за всі отримані ласки в час сумісного життя. Просимо Боже благословення від Маті Божої Королеви Сім'їв для їх сім'ї. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само за померлого Часлава, тату нашого князя Олега. Просимо дар пробачення і ласки життя вічного в Божому владарстві для нього. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как по всіх нас, Ти, Пане, обновив ласку Святого Христу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. святий Яне Хрестителю, Молися за нас. святий Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молися за нас. все святые Божие, Молися за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал в свет Своего Сына, как Он отхилил от нас мост сатаны духа неправедности, а человека, вызванного с темы, перенес в судовное владарство Твоего святла. Покорно молимся, Ты, как Ты вызволишь это дитя от першородного граху, учинив его святыней Твоей веричи и местом пробывания Духа Святого. Праз Христа, Пана нашего. Амінь. Нехай обороняє Тебе моц Христа збавився, який живе і владарить на віки вічні. Амінь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог всемогутно дарил это дитя на життя з води і з Духа Святого. Праз таємницю этой освяченої води спошли ласку духовного одродження, Твоей слузе Дар'ї, якою у віри Костела Ти покликав до Христу, щоб вона мала життя вічне. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Дорогие батьки и хрестные, под сакрамент хресту, принесенное Вами дитя, отримає дар Божої любові, нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його у вірі, так, щоб це божське життя було заховане від зарази граху і могло неспинно зростати у вашому дитяті. Коли ви керовані вашою вірою готові прийняти на себе це обов'язок, то, узгадуючи свій власний хрост, одрачитеся від граху і визнаєте віру у Ісуса Христа. Бо це віра Костела, який приймає хрост ваше дитя. Питаюся вас, батьки, хрестные і всі присутні, чи виракаєтеся в граху, щоб жити у свободі дітей Божих? Виракаємося. Чи виракаєтеся усього, що веде до зла, щоб грех не панував над вами? Виракаємося. Чи виракаєтеся сатани, головної причини граху? Виракаємося. Чи вірите у Бога Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі? Віримо. Чи вірите у Ісуса Христа, Сина Його Одиного, нашого Пана, народженого з Діви Марії, замученого і похованого, який у вас просто померлих і сядіть праворуч Отця? Віримо. Чи вірите у Духа Святого, Святий Костел Католицький, єдність святих, відпущення грехов, воскрешення тіла і життя вічне? Віримо. Это наша вера, это вера Костела. Вызнавать у нас Бога в Иисусе Христе, Пане нашим. Если хочете, как Дар'я приняла хрост у веры Костела, як ми усі разом з вами тільки що визнали.
Дар'я, я тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як би ласка віку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Всемогутний Бог, Отець нашого Пана Ісуса Христа, який визволив тебе від граху і одрадив з води і Духа Святого, сам намощає тебе хризмом збавлення, как ты, долученная для его народа, пробывала у Христе святару, пророку и володару на життя вечное. Дар'я, ты стала новым створением и опранулася у Христа. Нехай гэтае белае адзенне будзе для цябе знаком годнасці дзіцяці Божага. З дапамогою слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабуджанай у жыццё вечнае. Прыміце святло Христа. Вам, дорогие бацькі і хросны, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач выходзячаму Пану, разам з усімі святымі у небе. Вы ахрышчаныя ў Христа, у Христе, у Христа апрануліся. Аллилуйя. Аллилуйя. Спев номер 196. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, умей служить нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, умей служить нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, умей служить нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, умей служить нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, умей служить нас. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу я вяру,
Gniał Bóg, a Ojciec Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Всемогутний Боже, прийми дары, які ми Тобі складаємо ставимо, що дякуючи Твоїй щодрості отримаємо. Нехай праз моц Твоєї ласки, гэтая ахвяра святить наше земное життя і приведе нас до радости вечной. Раз Христа, Пана нашего. Пан з нами. І з духом Твоїм У серці. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану, Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Боже. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, а па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўляли Цябе ў Тваіх справах праз Христа нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем і з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, восставлена вершиня, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, восставлена вершиня. Сапраўды Божа, Ты святы, прыніца ў дзелякай святасць. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierć i powstanie Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chęć życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, капущих нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одну. А в этой, Пане, про костел Твой розсіяний по всім світі, досконали Его у любові, разом з Папом нашим, Францишком, Біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством.
Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послужили надійного воскрешення і проучив, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вічне. У єдності з найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Абранником, святими апостолами і всіми святими, які сподвіку подавалися Тобі, как з ім'я ми хвалили і прославили Тебе, Сына Твоего, Иисуса Христа. С Христом и у Христе, Табе Божойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и слава, разуще веки вечные. Крещеная Дар'я буде називати Пана Бога своїм Отцом. Тому сьогодні дає ім'я, ми молимося так, як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас злого. Просим Тебе, Пані, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой душі наші. Поможи нам у милосердності Твоєї, щоб ми були завжди вольні від граху і заховали вечерятування спокою, шукали сповнення щасливої надії і прийшли збавця нашого Ісуса Христа. Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи мне, зважай на грехи наши. На віру Костела Твоего и будь ласкавым, згодно с Твоей волей дарить его супокоем и єдність. Ти живеш владариш на віки вічні. Спокой Пана, нехай завжди будь з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Божий баранок Божий, Божий той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не вартий, как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Благослови душа моя Пана, и не забывай про пуще Его добродействия. Спів номер 342.
Каштуйте і глядите, який добрий пан. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Посвятішай со мною, Пана, будем слышать ім'я Його разом. Я шукав Пана, і Он почув мене, і від усіх погрозов визволив мене. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Каштуйте і глядите, який добрий пан. Гляньте на Його і просвятліться, і твори ваші не спознаються.
nasz Boże, my przyjęli najświętniejszy sakrament, wieczny wspomin muki Twojego Syna. Uczynik, aby Ty dar Jego niewykaznanej lubowi, a sprzyjał naszemu zbawieniu. Raz Chrysta, Pana naszego. Jeszcze chociażby wysłuchał modlitwę, Eucharystię, wybierає каплицю нашу, саме за останнє офірування, за на будову Костьола. Хай добре Богчина знагородить, що саме дякую księdzu Andrzeju za taką świętacką, pańską posługę w dniu naszej parafii. Na tym tygodniu liturgii przypadaje завтра, понеділок, Устамін Святої Марки, у środę Устамін Świętego Ignacya Loyoli Świętara i 1 żniwnia w czacie Устамін Świętego Alfonsa Maryi Niewory, biskupa i doktora Kościoła. A tak samo pierwszy miesiąc, молитва o poklиканні do służby Bożej. Pierwszą piątnicę modlimy się do serca Pana Jezusa, przepraszając za grzechy nasze, всего człowiectwa. Pierwszą sobotę modlimy się też za zachęcenie serca Pana Jezusa. I w pierwszą niedzielę do 12 godziny czytają mszę w intencji żywego różańca naszej parafii. Intencja na żniwień modlimy się w cwiarozości, w siemiach naszej parafii, w siemiach naroda, tak samo w opiece Matki Bożej sprawie budowy parafialnego Kościoła. Miesiąc żniwień to miesiąc cwiarozości. Temu zaklikają na przeciągu всього żniwnia ustrzymać zadużywanie alkoholnych napojów. Dobra praktyka, dobra tradycja, ten miesiąc i swoje obiecanie mogą zadeklarować u specjalnej czyncie cwiarozości. Tam można opisać, że my gotowi, że ten miesiąc czy dłużej период навіть устрематься у некой интенции некого самого залежного от алкоголя, захворченного. В четверг było wspomnieć Świętego Krzysztofa, jako nawodiciela, z tej nagody jeszcze сегодня można tak samo oświecić transportne środki. Czy jest taka potrzeba? Jest. To ksiądz Andrzej z ministrantem tej mszy powiedział, poczekajcie, przemyśleć kapliczki i odbyться oświadczenie. 2-3 żniwnia ojcy Marianie zapraszają u Rośicu na uroczystości. Z Mińska pojedzie tak samo autobus, który ktoś jest zaciekawiony, to numer kontaktu można wziąć u zakrysty albo na katolik będzie tak samo informacja. 6 żniwnia święta Pieremienienia Pana, to będzie autora już tydzień, w naszej parafii będzie jubilej, taka uroczystość jubilej 50-lecie świętarstwa księdza Franciszka Gaudysia. Oczywiście одной był тут w naszej parafii, tak samo to nasz sobrat, Chrystusowiec, jaki amal 20 lat posłużył w subotnikach na Grodzianszczynie. Teraz является ojcem duchownym naszym nowicjacie w naszym klasztorze w Poznaniu. I właśnie przyjeżdżają na Białoruś, będzie ten czas tu i tak samo będziemy świadkować tę uroczystość. Temu planujcie sobie, jak właśnie dzień podzięki Panu Bogu za dar świętarstwa i w tym świętarzu dla nas, dla mnie, księdza Lewa, księdza Andrzeja zjawiaється przykładem świętarskiego monarskiego życia i jeszcze był tak samo u początkach naszego poklикania i tak samo okazuje się czas naszego służenia. Wiedaем, что у пятницу помер ушел в вечность тата księdza Олега, в памяти Czesław. Похование отбудется завтра, в понедельник, в городе Ивье, в парафии святых апостолов Петра и Павла. Початок святой мши о 12 године. Многие выбираются на это похование, так само с парафии, своими транспортными сродками, або так само организовывается в парафии автобус. Jeszcze można zapisać w szkolne miejsce, nie tylko dorosłe, tak samo dzieci, młodzi na kanikułach, теперь появились tak samo razem siostry, tam autobus jedzie tuż nazad, nie ma problemu никаких.
Коли ласка, можна записатися або у закристі, тепер перше, що то іншше, або потелефонувати ще сьогодні до мене. І коли ще будеш вольне місце, то так само можна буде записати. Отъезд автобуса у 9:45 тут от Каплицы з Матушевича. Это загодя прийти, как у 9:45 уже сопроводы отъехать. Солидарные с князем Олегом молимся за померлого Числава, так само молимся от власти вічного життя для його, а так само потрібне ласки, утешення за Олега, його близьких, для мами Якадії, сестри Марини з сім'єю і брата Андрея з сім'єю, і так само усіх родних. Усім вибіряткам іменинникам, надходячого тижня, складаємо найліпше пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, в ваших сім'ях, шматників Божих вас. Прийміть дуже часто. Пан з вами. И с Духом Твоим. Хай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастир злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас губу душ снують по світі. Аминь. Святейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, безнаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 76. Марія,